У Слов'янську презентували програму оздоровлення економіки України. Це план від компанії IMTD International. Проект розпочатий в серпні цього року. Відтоді представники команди розпочали поїздки різними регіонами України, аби розповісти, як розвивати економіку, залучаючи громаду. Понимая то, что еще раз говорю, что очень много есть ресурсов, и знаем, что на Донбассе и как вообще в Украине очень много людей, которые хотят заниматься своим личным делом, бизнесом, и им не хватает как раз для старта вот этой безвозвратной финансовой помощи, мы это тоже понимаем, не хватает системы, то есть провайдера международной финансовой помощи, которым как раз являемся и мы. Мы организационно-правовая форма, в которую будут интегрированы разные грантовые программы. Програма орієнтована на розвиток малого та середнього бізнесу, а також налагодження співпраці з місцевим самоврядуванням. Організаційна правова форма роботи – закон про споживчу кооперацію. Україно-американська компанія називає себе провайдером, який інтегрує грантові програми. В нашій системі чоловік, фізичне лице, наприклад, отримує право прийняти участь в грантовій програмі оздоровления экономики Украины. Что это значит? Ему не нужен бизнес-план. Это наше преимущество. Почему? Потому что если его идея мини-бизнес, например, грант до 20 тысяч долларов, тогда мы эту идею не финансируем как отдельно, как бизнес, а эта идея становится пазлом большого бизнес-плана. Представники компанії кажуть, перевага їх програми – замкнений цикл. Учасники програми оздоровлення мають отримувати не лише можливість виробляти, а й продавати свою продукцію. Люди можуть отримати гранти, потім є дуже велика проблема з реалізацією. Були такі випадки не тільки в Україні, в Грузії, коли людині не було чим займатися, потім вона брала грант, вирощувала там персики, горіхи чи ще щось і просто скидала їх в канал. Щоб такого не було, ми робимо цей замкнутий цикл реалізації продукції. І вже навіть зараз ми працюємо над контрактом на 10 тисяч тонн меду. І це нам буде давати гарантію на ті бізнеси, які люди хочуть відкривати, і приблизно 3 тисячі пасік можна відкривати якраз під цей контракт. У команді працюють різні люди, багато підприємців, практиків. Вони кажуть, розвинена структура допомагає краще виробляти та продавати продукцію.